Наприкінці другого року війни ми всі з вами розуміємо, що підтримка військових це святе для кожного. Але не для полтавських можновладців. Остання найбільша закупівля для ЗСУ на жаль, з переплатою в 9 мільйонів. Вдумайтесь, при закупівлі на 40 мільйонів майже вони роблять переплату в 9, замість того, щоб зекономити і купити втричі більше обладнання. Вони чомусь купляють незарунковими цінами. Дуже сподіваюся, що правоохоронні органи перевірять всі департаменти і перевірять всі закупівлі Полтавської міської ради за цей рік майже на півмільярда гривень.